Перше у Хмельницькій області водонапірні споруди з'явилися на залізниці в кінці 19 століття для обслуговування потягів, але водонапірна башта як частина водогону була побудована у мікрорайоні Дубове, розповідає провідний науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Ясюнін. Чому там побудували? Тому що міська влада виділяла вільні землі для військового відомства. І 18 десятин землі саме на цьому пагорбі, скажімо, Дубовському, виділили. На той час насоси – це були складні і досить коштовні предмети технічні. Ні кожен будинок, ні кожне господарство міг такий насос придбати. Але для військового відомства не жаліли коштів. Водонапірну башту, що в мікрорайоні Дубово, збудували для забезпечення водопостачанням військового містечка, зокрема 35-го Білгородського полку. Сама ж башта складається з двох свердловин і насосної станції. Водонапірна споруда є пам'яткою архітектури місцевого значення і має історичне значення для міста, додає Сергій Ясюнін. Вежа цікава тим, що вона теж репрезентує, так само як і військове містечко, нам таку цегляну архітектуру. Вона досить презентабельна. Ну, я всім кажу, що якби вона стояла в центрі міста, то це була б пам'ятка архітектури і місце паломництва. Водонапірна башта працювала до середини 1960-х років. Зараз пам'ятка архітектури знаходиться на балансі комунального підприємства «Хмельницьводоканал», розповідає директор комунального підприємства Віталій Кавун. У 2002 році разом з комплексом мереж водопостачання, водовідведення була передана баланс комунального підприємства «Хмельницьводоканал» від КИЧІ, від Міністерства оборони. Ну, на сьогоднішній день дана башня не експлуатується. Віталій Кавун додає, зараз башта закрита для відвідувачів. Вона заварена, закрита, і, в принципі, оскільки немає потреби в її використанні, для того, щоб там не було якихось там нещасних випадків, щоб хтось не поліз, там не впав, тому вона стоїть закрита. Водонапірну башту майбутньо планують реставрувати під туристичний об'єкт, каже заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Сергій Шпаковський. Ця будівля в нас включена наказом управління культури, туризму та курортів Хмельницької обласної державної адміністрації наказом. Ще 2010 року, номер 242, вона має пам'яткоохоронний статус як щойно виявлений об'єкт за видом архітектури та містобудування. Сергій Шпаковський додає, у місті понад сотні архітектурних пам'яток, які мають охоронний статус. Якщо бути точним, 118 таких будівель, які мають пам'яткоохоронний статус за видом архітектура та містобудування. І ще близько 30 не мають пам'яткоохоронного статусу, але їх треба поставити на облік. Андрій Гюменний, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.